Добрий вечір, дорогі шанувальники музичного мистецтва. Ми продовжуємо концерти 19-го фестивалю класичної камерної музики «Поліська рапсодія». Сьогодні до нас завітав чудовий колектив з Києва. Це ансамбль баяністів віртуозів «Акко-квартет». Неодноразові переможці міжнародних конкурсів в Україні, Німеччині, Італії. Музиканти дуже майстерні. Вже сама назва колектива «Ансамбль віртуозів» свідчить багато про що. Це дійсно справжні віртуози, блискучі виконавці. Репертуар ансамблю дуже різноманітний. Це барокова, класична, сучасна музика західноєвропейських та українських композиторів. І, звісно ж, перекладання музики, написаної для інших інструментів. Тож запрошуємо на сцену ансамбль віртуозів «Акко-квартет». У складі ансамблю Роман Малаченко, Олег Шиян, заслужені артисти України, а також лауреати міжнародних конкурсів Віталій Козицький та Роман Машталяк. Вольфганг Амадей Моцарт. Фантазія для органа фа мінор. Thank you.
зараз у виконанні квартету прозвучить дуже відомий твір. Це арія із оркестрової сюїти номер 3, ре-мажор Йоганна Себастьяна Баха. Цей твір ще називають «Повітря». Дійсно, музика небесна. Я переконаний, що ви відчуєте неперевершену насолоду. Антоніо Вівальді, рудий священник, як його називали, представник епохи барокко. Він мав при житті шалену популярність, але помер майже в злидня. Він написав 465 концертів для скрипки і інших інструментів. Найбільш відомим є концерт Пореро, але потім майже два століття його музика була забута. Але зараз музика Антоніо Вівальді зачаровує слухачів. Антоніо Вівальді, концерт для двох скрипок, ля мінор, перша частина.
Вівальд Люк, реформатор опери. В своїх операх він намагався тісно поєднати музику з драматичною дією. Одна з найвідоміших його опер – це «Орфей і Евридіка», заснована на давньогрецькому міфі про славетного співака і музиканта Орфея, про чарівну силу мистецтва. Найвідоміший номер цієї опери – це танець фурій. Ну, фурії, хто може не знає, це такі фантастичні істоти з підземного світу, богині помсти. Орфей їх перемагає своїм мистецтвом. І так, танець фурій із опери «Орфей і Евридіка» у виконанні «Акко квартета».
опері є чудова мелодія, яку композитор доручає флейті. Вона давно підкорила слухачів своєю ніжністю і глибиною. Відчуйте ж і ви красу цієї музики. Блискучий композитор
19 століття, диригент, скрипаль Йоганн Штраус, син, бо ще був і батько Йоганн Штраус. Його називали королем вальсів. Під його вальси, мазурки, польки танцювала вся Європа. Але ще він писав оперети. І найбільш відома оперета Штрауса – це «Летюча миша», завдяки якій він зазнав світову славу. Це було в 1874 році. Але ця оперетка стала для Штрауса фатальною. Річ в тому, що рівно через 25 років на ювілейній виставі цієї оперетки Штраус тяжко захворів, отримав запалення легенів і невдовзі помер. Але музика цієї оперетки легка, грайлива, продовжує підкорювати все нові і нові покоління слухачів. Йоганн Штраус, син. Увертюра до оперетки «Летюча миша».
Thank you.
вчора був на концерті, я думаю, були в захопленні від музики Астора 500 у виконанні камерного ансамблю «Київ». І сьогодні великий Астор, як його називали, аргентинський композитор, засновник стилю «Нуево танго», тобто «Нове танго», знову завітав до нас. А чому б ні? Може ви не знаєте, чи знаєте, що П'яццолла чудово грав на бандонеоні. Це такий інструмент, різновид гармоніки. Він з'явився в Німеччині в 19 столітті, в кінці століття в Аргентині. І став входити до складу танго-оркестрів. Звучання танго на бандонеоні просто неймовірне. У П'яццолли є твір, який він присвятив своїй коханій дружині. Це трилогія. Мелодія Янгола, смерть Янгола і воскресіння Янгола. Але напряму цей твір релігійного змісту немає. Янгол у П'яццолли – це красива, чарівна дівчина, чиста, як ангел, Янгол, яка пробуджує палке, пристрасне почуття кохання. І ось зараз на нашому концерті прозвучить дві п'єси цієї трилогії. Астор П'яццолла, мелодія Янгола, смерть Янгола. Арко-квартет. Thank you.
спів – це скерцо «Щедрик» українського композитора Дмитра Клепанова. Це композитор 20-го століття, професор Харківської консерваторії. І він відомий тим, що першим доторкнувся до теми Бабиного Яру. Написав першу симфонію, присвячену цій події в 1945 році, одразу після війни, ще до Шостаковича, до його 13-ї симфонії 62-го року. Ну а зараз легка п'єса. Скерцо, ще один. Thank you.
серце, тобто веселе, легка п'єса Йоганна Штрауса «Сина». Для п'ятого модулі «Вічний рух». Thank you.
у наших музикантів чудові інструменти, рідкісні, виготовлені за спецзамовлення. Я не знаю, як ті називаються. Може ви розкажете, що то, як його назвати? Це інструменти фабрики «Акор», під замовлення виготовлені спеціально для нашого колективу. Сольний інструмент повний, баян фагот, баян туба. У Віталіка баян юпітер, теж стандартний. А ті інструменти унікальні, то є косоруховські ручної роботи інструменти. Баян губой і баян казин. Дякуємо. Арам Хачатурян, лезгінка з балету «Гаяне». Thank you.
тільки здається, що вони вперше приїхали до нашого міста. Насправді, більшість колективу вже грали з великим успіхом в нашому залі. Тепер ми бачимо новий склад ансамблю, який дійсно ансамбль свою. І скажу вам, що ми останнім часом частенько перетинаємося на міжнародних конкурсах, в тому числі і за кордоном, не тільки в Україні. І ще одна є складова наших відносин. Справа в тому, що завдяки одному з музикантів ансамблю, а саме Роману Молоченко, то бачите, Валерія не випадково, як саме йому подарувала. Вона знає, що робить. Так от, Роман Молоченко зробив так, що ми нарешті маємо сучасні многотемброві високоякісні інструменти в нашій школі. Він представник фірми АКО в Україні. Офіційний представник. І на інструменті цієї фірми грає наш харизматичний Сергій Сапу. До речі, він зараз саме в ці хвилини виходить на конкурсну сцену такого складного конкурсу арт-домінанта. Нехай йому пощастить. Я вам скажу, ви наперше тут, ви, здається, ви свій склад нарешті знайшли. Хлопці, не розбігайтесь, ви в такому складі, всі сцени і України, і великі сцени, не тільки нашої країни, покорите. Під корінь. Я бажаю вам успіху. Дякую за концерт. Залишите на стілі. І за неперевершену майстерність. Браво!